Легковажність жінки-пішохода ледве не коштувала їй життя. Інцидент трапився на вулиці Мельникова в Києві. Там літня пані спокійно переходила жваву дорогу у невстановленому місці. І це при тому, що буквально в кількох метрах знаходиться підземний перехід. Тільки-но пенсіонерка ступила кілька кроків, як її збив автомобіль. Предварительний діагноз – це перелом лівої лодижки і перелом лівого локтя. От, поки це відправлено на 17-ту лікарню екіпажем скорої допомоги. Поліцейські особисто не бачили момент зіткнення, тому поки що не роблять остаточних висновків. А от люди, які бачили ДТП, переконані, що саме жінка-пішохід спровокувала аварію. Вона просто побіжала через дорогу, нікуди не смотря, нічого. Водитель, ну це просто було на моїх глазах. Він намагався уйти від удару. Скорість реально була небольша. Тобто я це побачив, ну я в шокі був. Наразі в поліції відкрили кримінальне провадження по факту порушення правил дорожнього руху. Триває слідство.